Ну, цієї осені можна сказати, що здійснилася ще одна мрія колишнього футболіста Романа Байрашевського. На початку сезону ми вам розповідали про страшну травму коліна екс-воротаря ЦСКА Арсенала Вереса. Він на все життя міг позбутися здатності ходити. Ви ось бачите, як він кульгає, як йому важко ходити. Проте завдяки зусиллям небайдужих уболівальників, футболістів, функціонерів та футбольних клубів вдалося назбирати потрібну суму, і Роман поїхав на операцію до Німеччини. І ось нещодавно він повернувся. Після цієї операції на зустріч з Романом Бебухом він просто біжить. Ми дякуємо всім небайдужим людям, щоб вам допомогли Роману стати по-новому щасливим. Операція пройшла вдало. Більше 2 годин оперували. То, що він задумав, це він все зробив, видалив цю пухлину, замінив мені суглоб, поставив. Полежав я неділю в лікарні, і після цього ще 3 неділі в мене була там основна реабілітація. Здивовані кажуть, що в мене дуже швидко реабілітація проходить. І сам лікар сказав, що я за 3 місяці зробив більше, ніж люди роблять за 6 місяців. Дружина плакала. Ви плакали чи ні? Та всі плакали, всі переживали. Ну, слава Богу, що так все сталося. Що є люди добрі на землі, які допомагають. Щасливий? Так, я дуже щасливий і хочу подякувати в першу чергу вашій, як же сказати? Програмі. В першу чергу хочу подякувати вашій програмі за допомогу. Якщо б не ви, то я не знаю, що б я би робив би без вас. Хочу подякувати всім тим хлопцям, які мені допомогли. Я вже можу і на велосипеді їздити, вже, знаєш, якби. Ну, вже якби я не відчуваю. У мене буває навіть таке, що я цілий день хожу, а на вечір щось помню. О, то ж в мене ж нога, що ж я ж, знаєш, таке.